Одного червневого ранку 1956 року у видавництво «Молодь» зайшов чоловік і відрекомендувався – Володимир Сиченко, поет із Лубен. Поклав перед видавцем два учнівських зошита в клітинку. Той пробіг очима один зошит і сказав, що таких поезій у них достатньо. «А ви гляньте ще й на це», – подав поет другий зошит. «Якщо вам не сподобається, то я сюди більше не прийду». Видавець почав читати перші рядки і не помітив, як перегорнув останню сторінку. Ось так, за півгодини в українську літературу прийшов новий автор. Його називатимуть чарівником з берегів Сули, українським Жюль Верном, козацьким Дюма, а він завжди і у всьому намагатиметься бути самим собою – чесною, скромною, доброю людиною, зразковим сім'янином і люблячим батьком. Єдине, про що мимоволі жалкував Володимир Малик, що він народився в нашій країні в 20 столітті. Це й не дивно, адже на його долю випало стільки випробувань, що вистачило б не на одне життя. Народився Володимир Малик 21 лютого 1921 року на Київщині в селянській родині. Вступив на філологічний факультет Київського університету, відвідував студентський літературний гурток. Весною 1941 року мала вийти друком добірка його віршів. Усі плани обірвала війна. Вчорашній студент став ополченцем, будував оборонні об'єкти під Києвом. Потім під Харковом потрапив у вороже оточення. Поранений, розбитий малярією, Володимир намагався прорватися до партизанів, але потрапив до рук жандармерії. Його було вивезено до Тюрінгії. На шляху в німецьку каторгу він намагався втекти, але не судилося. 3 роки Володимир Малик відмучився у фашистських концтаборах. У квітні 1945-го нарешті довгоочікуване визволення, але потім іще півроку українського фільтраційного табору. Тільки у жовтні 1945-го він повернувся додому. В мирний час Володимир продовжив навчання. Працював вчителем української мови і літератури на Київщині, потім у Лубнах на Полтавщині, аж поки не присвятив себе письменницькій діяльності. Пригодницькі та історичні твори Володимира Малика вже не одне десятиліття читають діти, молодь і дорослі. Багато його книг перекладено іноземними мовами. Володимир Кирилович – лауреат літературної премії імені Лесі Українки 1983 року. Сам письменник говорив, життя було нелегке, зробив небагато, міг значно більше. Та все ж моя літературна доля щаслива, і мене читають, і це головне. Найповніше талант письменника відкрився в жанрі історичного роману. Своїм головним творчим набутком письменник вважав тетралогію «Таємний посол». В неї ввійшли романи «Шовковий шнурок», «Чорний вершник», «Посол Урус Шайтана» і «Фірман Султана». Відомо, що задум тетралогії «Таємний посол» у Малика виник під впливом відомої картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». В основу тетралогії покладено реальні події 70-80-х років 17 століття. Ідея епопеї відбувається в Україні, Криму, Туреччині, Болгарії, Польщі та Австрії. Історична правда і художня вигадка у книгах Малика доповнюють одна одну. Головний герой таємного посла – молодий козак-розвідник Арсен Звенигора. Він сміливий, розумний, освічений – це невигадана особа. Напередодні війни кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко послав свого розвідника до Туреччини вивідати її військові плани. Досконало володіючи турецькою мовою, знаючи звичаї та побут ворога, цей винахідливий посланець роздобув та привіз на Січ фірман, тобто указ султана Магомеда IV про загарбницький похід в Україну. Арсен Звенигора і став прототипом сміливця. Події у книгах Володимира Малика розвиваються дуже швидко. Одні перипетії змінюють інші, а герої, можливо, долають перешкоди. На вас чекає дійсно захопливе читання. Отож, пропоную відкрити 99-ту сторінку книги першої «Посол Урус Шайтана» тетралогії Володимира Малика «Таємний посол». Учіться! Тепер ти, Арсене, виходь нам.
чи може страшно? Чого б то мені бояти? Зараз ми йому дамо про Чухана.